Сьогодні ми поговоримо про перехід від найперших засобів рахування до сучасних технологій. Ще в 6-5 столітті до нашої ери людство почало користуватися підручними засобами, за допомогою яких вони рахували і могли запам'ятовувати ці підрахунки на тривалий час. Це були зарубки на дереві, мотузки з вузликами квіпо, абак, саунпан, калькулі. Саме ця різниця й дала назву сучасному приладу калькулятору. Видатний італійський художник, скульптор і винахідник епохи відродження Леонардо да Вінчі створив ескіз 13-розрядного десятинного сумуючого пристрою на базі коліщаток з 10 зубцями. У 1623 році німецький вчений Вільгельм Шикард запропонував свою модель шестирозрядного десятинного обчислювача, який мав складатися також із зубчатих коліщаток і міг би виконувати додавання, віднімання, ділення та множення. У 1642 році 19-річний французький математик Блес Паскаль сконструював першу в світі працюючу механічну обчислювальну машину, відому як підсумовуючу машину Паскаля Паскаліна. У 1673 році німецький математик Готфрід Вільгельм фон Лейбніц сконструював свою обчислювальну машину, яка була достатньо складною за конструкцією, але могла виконувати не тільки множення, ділення, додавання, віднімання, а й обчислення квадратного кореня. Видатний англійський математик Чарльз Беббідж створив так звану аналогічну машину, яка працювала завдяки силі пари і могла виконувати обчислення і видавати необхідні результати у надрукованому вигляді. Математик леді Августа Лавлейс розробила принципи програмування, що передбачили повторення послідовності команд та виконання цих команд за певних умов. У 1951 році в Києві під керівництвом академіка АН УРСР Лебедєва Сергія Олексійовича було створено малу електричну обчислювальну машину. У 1952 році було створено ще одну швидкодіючу електронну обчислювальну машину, яка на той час була найкращою у світі і була спроможна виконувати понад 8 тисяч операцій за секунду. У 1976 році Стів Джобс і Стів Возняк в Пало-Альто зібрали діючу комп'ютерну плату під назвою Apple I. Вона розміщувалась в дерев'яному корпусі, не мала клавіатури і екрану. На платі був зібраний процесор, оперативна пам'ять 8 КБ і передбачилась можливість виведення інформації на екран. У 1977 році Возняк і Джобс розробили перший комплексний ПС Apple II. В пластиковому корпусі з інтегрованою клавіатурою як дисплей використовувався телевізор. В кінці листопада 2000 року Intel представила процесори Pentium 4 з тактовою частотою понад 1 ГГц, побудовані за основі архітектури NetBRAS і використовують швидку пам'ять Rambus з ефективною частотою системної шини 400 МГц. На початку 2007 року був представлений Core 2 Quad, 4-ядерний процесор. Нині створюється та розвивається EOM 5-го покоління. Ці EOM використовують нові рішення в архітектурі комп'ютерної системи та принципи